Їх називають очима військових підрозділів. Оператори дронів першими бачать потенційну ціль артилерії, коригують вогонь і фіксують результат виконаного завдання. А ще дрони допомагають мінімізувати втрати особового складу та знищувати ворога. Кореспонденти військового телебачення завітали до одного з підрозділів Збройних сил України та зняли, як працюють оператори безпілотників. Ці хлопці – сертифіковані оператори дронів. Вони вправно керують різними типами безпілотників. І вже не вперше рятують свій підрозділ. Чому дронщиків називають очима підрозділом? Це просте питання, на яке ми зараз дамо відповідь. В першу чергу це дорозвідка. Далі – супровід піхоти. Ну і, звичайно, важливий момент – це коригування артилерії. Позиція дронщиків зазвичай – це ми стоїмо сразу за піхотою. Може, відстань пів кілометра, десь так. І головна небезпека – це, можливо, якщо дрон не прошитий, не підготовлений до цього, то вас можуть спалити і гарно туди накидати. Дуже важливо правильно прошити дрон, так кажуть фахівці про налаштування безпілотника. Тоді ворожа розвідка не зможе відслідкувати домашню точку і можна буде безпечно керувати дроном під час штурмів. Дроном ми можемо не тільки вести розвідку та там робити свої обльоти якісь. Ми можемо давати трансляцію на командира, але для цього потрібен Starlink, щоб командир бачив все відбуваюче, як ведеться група, як проводиться штурм, як все проводиться, та давати якісь накази, щоб більш понести мінімальні втрати та швидше виконати бойове завдання. У нас є бліндаж закопаний. Він дуже добре замаскований, тобто дуже добре він укріплений, дерево, на бліндажові трава, є окоп, є перекрита щілина і є дуже маленьке віконечко в посадці. І ми з неї можемо спокійно як вилітати, летіть працювати, так само і прилітати додому, коли закінчиться батарейка. І тим самим, коли ми вилітаємо з середини посадки, ми себе не показуємо, не видаємо. Дрон може завжди злетіти, але дуже небажано літати ним у дощ, в туман, тому що в туман нічого не видно, і в дощ можуть намокнути дуже важливі деталі дрона. Антидронові рушниці, радіоелектронна боротьба та погана погода – це найбільші вороги безпілотників, зізнаються бійці. Коштовний апарат у більшості випадків є одноразовим. Втім, наші захисники розуміють, краще втратити багато дронів, ніж одного побратима. Один керує, другий йому допомагає, вчасно міняє батарейку, допомагає, точніше, міняти, контролює заряд батарейки. Інший літає, перший дивиться на карту. Дивиться, можливо, перший номер, який з деталі не замітив, а другий номер завжди допоможе. А от командна робота допомагає і швидко виконувати бойові задачі, і мінімізувати всі можливі ризики на полі бою. Ніна Коломієць, Валерія Подкіч, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».